Зразок українського ґрунту вже розісланий в 13 лабораторій по всьому світу, 6 з яких українські і 7 лабораторій за кордоном. Kernel, AgriLab, AgroTest, Афіна Палада, Землероб, Укравіт, Яра з Великобританії, Midwest Laboratory, Warren Laboratory, Kansas State University Laboratory, Missouri State University Laboratory, Perry Agricultural Laboratory, Logan Labs. Аналіз ґрунту як інструмент економії та оптимізації агровиробництва чи просто ще одна стаття затрат у вашому бюджеті? Як часто слід тестувати ґрунт? На яку глибину? За сіткою чи за зоною? В якій лабораторії та на які показники? А саме головне, чи можна редагувати рекомендації, і якщо так, то як їх робити грамотно, так, щоб не погіршити результат? Університетські професори з живлення ґрунту нададуть вам об'єктивну інформацію щодо того, що і як можна змінювати в рекомендаціях, коли ви вносите добрива після аналізу ґрунту. Кожен консультант та представник лабораторії з радістю поділяться своїми ноу-хау та головними правилами підходу до аналізу ґрунту як інструменту економії та оптимізації витрат. Запрошуємо вас приєднатися до нашої онлайн-події, яка відбудеться 21, 22, 23 та 26 червня, і яка матиме на меті надати найсучаснішу та найостаннішу інформацію щодо підходів до аналізу ґрунту. Реєструйтесь, раді будемо бачити вас.